Повна бойова готовність і у Камінь-Каширському районі. Усі населені пункти цілодобово охороняють місцеві жителі. Страху, кажуть, немає. Є лише бойовий дух. Тероборона забезпечена усім необхідним. Для них щодня готують їсти місцеві домогосподині. Також усіх небайдужих залучають до плетіння маскувальних кіток. Міський голова каже, головне, що люди згуртовані, а так як в єдності сила, тому хвилюватися немає за що. Нас настрій бойовий, ситуація стабільна. У нас жінки працюють волонтерами, збирають продукти. Ті продукти перескладують, пакують у ящики. Сьогодні відправили вже ми 2 буси на Київ, вже просить Київ їсти. Відправили вже 2 буси на Київ у Козин. Там база така велика для потреб Києва. Плетуть сітки діти разом із жінками, готують їсти для тероборони, для багатьох готують їсти.